Едкеп «Разом стійкість по-українськи» нещодавно приймав Хмельницький багатопрофільний ліцей імені Артема Мазура. Захід об'єднав педагогів з різних куточків України. На які теми звертали увагу з огляду на те, що навчальний процес триває в умовах повномасштабної війни? Чому до проведення «Едкемп» залучили учнів? Про все це поговоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це вчителька хімії ліцею Наталія Зима та Вікторія Временко, учениця 10 А класу. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Вітання. Назва така «Едкемпу» разом стійкість по-українськи, і проявилася ця стійкість дуже напередодні заходу, тому що саме напередодні заходу, буквально за кілька годин, була обстріляна ворогом сусідня громада, і Хмельницький теж відчув такий сильний вплив. Як це вплинуло на організацію заходу, як все-таки вдалося його провести? Ми до останнього моменту не були впевнені, що заходу бути. Тому що в країні війна, і це рівень відповідальності за життя, здоров'я людей. Але з огляду на те, що наші учасники і учасниці з 3-ї години ночі перечікували в укритті на залізничному вокзалі, з огляду на те, що наші волонтери і волонтерки чекали відбою повітряної тривоги, тому що вони бігли приймати гостей, захід зібрав 213 учасників і учасниць. Відверто, ми розраховували на меншу кількість, ми розраховували 150. Доїхали всі, навіть були ті люди, які долучалися в останній момент. Всілякі негаразди, потяги, які зупинилися поза містом, добирання на таксі. Але, розумієте, для вчительства це нагода в такий тяжкий час зустрітися і поговорити про те, що болить, поговорити про те, як далі має розвиватися освіта. Адже ми зараз зрозуміли, що є речі в освіті, на які ми раніше не звертали увагу, а які є набагато важливіші, ніж просто предметне навчання. Ну, дійсно, стійкість проявили всі організатори і учасники наповну. І, на щастя, дійсно, захід відбувся. І перш ніж ми далі вже поговоримо про нього, давайте взагалі нагадаємо нашим глядачам, що це за формат такий «Едкемп» і відколи він набрав популярності в Україні. «Едкемп» – це міжнародний формат. Це формат горизонтального підвищення кваліфікації вчительства. «Едкемп» в Україні з'явився у 2015 році. 29 грудня була перша національна подія. На жаль, з живого спілкування нас трошки вибив ковід і зараз війна. Але там, де це можливо, вчительство збирається, тому що немає іншого, кращого способу підвищити свою кваліфікацію, як спілкування практиків з практиками. Ми розуміємо, що ми всі зараз працюємо у різних умовах. Ми розуміємо, що у нас різні учні. Ми розуміємо, що є якийсь свій контекст, але саме обговорення цих практик, саме поділитися досвідом і почути інший досвід – дуже важливо. Чим цей формат відрізняється від там звичайних зустрічей, конференцій педагогічних, тому що вони ж до цього були? Це демократичний формат. Віка, зможеш розказати? Ну, насправді, можна сказати, що такі звичайні конференції, вони проводяться в такому дійсно більш строгому форматі. А тут, на «Едкемп», вчителі стараються більше взаємодіяти один з одним, стараються взаємодіяти з учнями. Учні стараються допомагати вчителям для того, щоб краще засвоїти, для того, щоб більш згуртовуватись, для того, щоб допомагати одне одному. Насправді, ну, вчителі, я вважаю, що вони дійсно так краще засвоюють якийсь матеріал, який їм розказують, і це насправді дуже чудово. Учні старалися просто допомогти вчителям засвоїти різні такі, можливо, різний матеріал, якийсь такий досвід набути, який вони не могли б набути, якби були в такій строгій конференції. Да, такій строгій конференції. І це насправді чудово. Ну, а ще правило двох ніг, правило вільної ноги, як ми говоримо, так? Коли кожен обирає ту сесію, яку вважає для себе потрібною. Якщо ти розумієш, що ти помилився, ти можеш спокійно встати, вийти і шукати іншу аудиторію, де тобі буде комфортніше.
А ще EdCamp – це про довгий хвіст. Воно так звучить, довгий хвіст, але насправді це на EdCamp-ах зароджується освітянська дружба, народжуються нові освітянські проекти, народжується, ну, таке не дуже доречне слово, реформується освіта, так? Uh-huh. Адже саме через практики ми змінюємося. Власне, EdCamp ТБЛ приймав вже не вперше. Чим цей був особливий? Знаю, що ви його організовували в партнерстві ще з одним навчальним закладом, так? Так, це був новий досвід. Ми надзвичайно вдячні НВК номер 9 пані Ірині Томич, як співкоординаторці і колективу, за співдію, співзаємодію. Чесно, ми довго вагалися, який навчальний заклад обрати для проведення події. Вирішальним аргументом було те, що у нас діти-волонтери. Угу. Тому що ми ще з першого едкемпу у 2017 році залучили дітей до проведення такої події і задали відповідний рівень волонтерства на подіях EdCamp. І ми пишаємося тим, що змінюється покоління наших учнів, але рівень залишається. Досвід передають. Так, досвід передається. У нас серед волонтерів були як п'ятикласники, так і одинадцятикласники. Так формується спільнота ліцейна. Вікторія, розкажіть більше про цей досвід. Власне, яке завдання перед учнями стояло на EdCamp і як вам вдалося його реалізувати? Ну, насправді, в мене настільки великий досвід. Я лише вчусь в ліцеї лише перший рік. Можу сказати про завдання волонтерів. Ми старалися якомога більше забезпечити комфорт саме вчителів, комфорт їхнього перебування там. Ми старалися стати, скажімо так, друзями, стати їм помічниками, старатися якомога більше їм допомогти. Щоб це не було, так як я вже казала, строга така конференція, uh-huh. щоб вчителі, якщо їм дійсно не сподобалося, як говорила пані Наталя, щоб вони могли змінити якусь локацію, щоб вони могли перейти до іншої якоїсь підгрупи, аби засвоїти той матеріал, який їм дійсно цікавий, uh-huh. щоб вони могли дійсно вільно пересуватися, вони могли іноді відпочивати. Учні старалися допомогти їм абсолютно у всьому, стати їм справжнім якби другом. Не знаю, у вас там теж була своя учнівська сесія. Як вона була організована, яким ви, можливо, дійсно досвідом ділились на ній? Учнівська сесія заключалась у тому, що учні старалися поділитися якимось досвідом, щоб вчителі стали більш стійкими, угу. щоб вони засвоїли різні практики стійкості, до прикладу, дихальні практики, різні практики, у яких застосовувались якісь фізичні невижкі вправи, угу. щоб дійсно вчителі стали більш стійкими до якихось стресових ситуацій, що вони знали. Які можуть бути в класі, так? Звичайно. Це, в принципі, не тільки зв'язані із класом, uh-huh. якимось таким, а й з теперішньою ситуацією в нашій uh-huh. країні, щоб вони не настільки хвилювалися, щоб у них не було паніки просто банальної, uh-huh. коли відбуваються якісь критичні ситуації. Uh-huh. Щоб вони вміли боротися зі своїм стресом, справлятися самі, а не, знаєте, як відразу дзвонити до психолога, хоча це теж непогано. Uh-huh. Учням розказували, як можна з допомогою різних вправ подолати цей стрес, показували на собі. Вчителі mm-hmm. практикувалися разом із учнями прямо на локаціях, щоб краще засвоїти цей досвід. А як вони... ви готувалися до цієї сесії? Ви ж теж десь ці знання здобували, так? Звичайно, дуже багато учнів готувалися. Напевно, вони лазили в якихось інтернет-ресурсах. Mm-hmm. Можливо, вони зіштовхувалися з цими ситуаціями прямо на місці, на практиці. Mm-hmm. І вони, звичайно, розуміли, що якщо вони будуть в паніці, це просто це буде жахливо, тому що вони не знатимуть, що робити. Їх охопиться паніка, і вони будуть просто сидіти і в такому якби ступорі. Їм потрібно було справлятися самим зі своїм стресом, і вони шукали якісь різні практики, аби запобігти цьому, запобігти цьому стресу. Вони набували такої резильєнтності, uh-huh. І тому вони старалися цей досвід передати вчителям, аби був такий, скажімо так, енергообмін, uh-huh. аби вчителі взнавали щось нове, діти взнавали щось нове, і це просто чудово. Вікторія, на вашу думку, що дає ось така включеність учнів в організацію такого дорослого заходу? Насправді учні вчаться якби співпрацювати з дорослими, співпрацювати з педагогами, контактувати з ним. Вони вчаться їм допомагати, вчаться організовувати різні такі заходи масштабні. Саме не тільки організовувати, напевно, а й приймати самим участь, тому mm-hmm. що учням
взяли на себе, скажімо так, велику організаторську частину, а також вони брали самі участь. І це... Брали відповідальність на себе, так? Звичайно. Вони проводили якраз оці учнівські сесії, вони організовували різні локації, допомагали це все оформити, допомагали вони вирішувати. Вони контролювали таймінг. Вони під час події, власне, учнівство, наші волонтери і волонтерки були відповідальні за дотримання таймінгу, за виконання правил, навіть за безпеку. Тому що, власне, вони були відповідальні, щоб у разі небезпеки перемістити в укриття. В нас діти це вміють, і вони відповідали якраз навпаки, вони відповідали за безпеку наших учасників і учасниць. То багато практичних навичок, по суті, формується? Дуже багато. І на нашу думку, от ми чому підтримуємо у ліцеї, власне, оцей напрямок? Тому що ми розуміємо, що школа не готує до життя. Школа – це і є власне життя. І оті навички, які учні отримують у школі, вони з ними залишаються на все життя. Зрозуміло, що у школі ми намагаємось, практичний психолог, весь оргкомітет, адміністрація школи намагається підтримати, допомогти, але коли у нас було дуже таке серйозне представництво на учнівських сесіях, і коли одна з учасниць сказала, вас діти розповідають про резильєнтність, каже, я на курсах підвищення кваліфікації про це говорю, і, ну, на жаль, не всі вчителі можуть про це сказати. Тому що наразі це дуже важливо. Якщо вже перейти, власне, до Едкемпу, він складався з двох панелей, так, здається, і були різні майстерки, тренінги. Частина з них, зрозуміло, чому були присвячені темі повномасштабної війни, освітнього процесу в цих умовах, на чому саме концентрували увагу? Ну, в першу чергу, ми навіть концентрували увагу не на тому, що відбувається зараз. Ми планували, що ми будемо робити після перемоги. Це була унікальна подія, де в одному місці, в один час були зібрані найпотужніші освітні ініціативи України. Це і Освіторія, і Go Global, і Навчай для України. Це був проєкт «Я і моя школа». Були представлені як місцеві експерти, експертки, так і запрошені. Ми говорили про те, як навчати дітей фінансової грамотності, про соціально-емоційне та етичне навчання. Ми говорили про речі, які зараз на часі і про які потрібно говорити. Багато вчителів не мають можливості, особливо зараз, кудись їхати і десь навчатися. По-перше, це небезпечно. По-друге, це є певні якісь фінансові обмеження, обмеження по роботі. Тому ми намагалися привезти все у Хмельницьке, щоб якомога більше вчителів і вчительок побачили це все, розуміли, до кого вони можуть звертатися, з ким можуть співпрацювати. І ми вважаємо, що це, власне, місія Едкемпу. Розширювати коло спілкування, вчительства, навіть у маленьких містечках. У нас з одного навчального закладу з територіальної громади було 6 учасників-учасниць, і вони розподілялися, вони відвідали всі сесії, щоб потім ділитися досвідом і привезти цей досвід у свою школу. І це важливо. Це таке налагодження комунікації, так? Так, так. Ви також мали свою майстерку, так? І вона така цікава, в неї назва, там радість і навчання поєднуються. Розкажіть, чому ця тематика і як от дійсно через радість навчати? На Едкемпі, це, до речі, в Хмельницькому на Едкемпі це був мій дебют, я проводила експертні сесії на різних заходах, на різних Едкемпах в різних регіонах України, у Хмельницькому це було вперше. Чому про радість? Тому що радість – це насправді є одним з компонентів навчання. Ми про це не говоримо. Ми говоримо про мотивацію, ми говоримо про якісь навички предметні, ми навіть говоримо про гнучкі навички, але зараз проявилося те, що школа це має бути місцем радості і життя. Довго точилися дискусії, чи можна говорити про радість під час війни. Але насправді ми не говоримо про радість як веселощі, як про навчання з вау-ефектами. Ми говоримо про внутрішню радість. Ми говоримо про радість від того, що ти отримуєш маленьку перемогу. Про радість від спілкування. Насправді це ж не лише
те, що ми хочемо чи не хочемо відчувати. Насправді це і фізіологічні процеси у тому числі. І якщо вчительство навчиться розуміти і використовувати біохімічні процеси, які відбуваються в нашому організмі, і долучати до цього свою педагогічну майстерність, то ми тоді будемо виховувати дійсно покоління щасливих людей. Мені здається, знаєте, якщо діти будуть ходити з радістю в школу, то і потім вони оберуть таку роботу, на яку вони теж будуть ходити з радістю, і от будуть отримувати від неї задоволення. Бачите, наразі оця зміна має відбутися у суспільстві, оця зміна підходу. Тому що от ми ж не дарма говоримо про точність термінології. Угу. Коли ми запитуємо учнів, чого ви тут? Вони говорять, ми ходимо до школи. Uh-huh. Тому що так склалося, ходять до школи, тому що ну, це наче потрібно, це норма, як їсти, пити uh-huh. і так далі. А потрібно змінювати підходи і розуміти, що навчання у школі 11, а потім 12 років – це довгий час, який дитина має прожити у школі. Звичайно, це багато роботи з батьками, це багато роботи з вчительством, це багато роботи з учнівством, але ми маємо змінюватись. Едкемп угу. не вперше, знову ж таки, наголошу тебе, але приймав у попередні заходи, як ви помічали, як він вплинув і на педагогів, і на дітей, що змінилося в школі? Ну, обох вас запитаю, так, давайте ви розпочнете. Почне Вікторія. Ну, давайте, Вікторія. Ну, взагалі, не можу розказати, як був попередній досвід, тому що я знаходжуся і вчусь в ліцеї лише перший рік. Uh-huh. Але можу сказати, що на мене цей досвід вплинув просто неймовірно. Я навчилася краще співпрацювати з різними педагогами. Я починаю їх краще розуміти взагалі, починаю знаходити до них якісь інші підходи. У мене з'явилось набагато більше, скажімо так, друзів в ліцеї. Mm-hmm. Мені набагато легше взагалі спілкуватися з людьми, тому що я провела дуже багато з ними часу, скажімо так, цілий цей день на едкемпі, і я їх краще зрозуміла. Мені стало набагато цікавіше досліджувати саме педагогіку і взагалі розуміти вчителів. І також змогла краще дізнатися про різні так само ці практики, які використовувалися на різних панелях, на різних локаціях, і про які розказували учні та вчителі. Угу. Дякую. Ну, а я вже з досвіду 4 проведених підкемпів можу сказати, що такі заходи формують спільноту. Формують спільноту. Адже коли вчителі, батьки, учні працюють разом, то школа перестає бути місцем, куди ходять. Школа стає домом. І мені дуже приємно, що у нас є батьки, які вже були неодноразово на наших едкемпах. У нас є вчителі, в нас є учні. І, до речі, після того, як ми закінчили едкемп 13 травня, навели порядок у школі, ви знаєте, яке було перше запитання? Коли наступного року коли? І нам здається, що от ми багато практик беремо з закордонного досвіду. Нам потрібно взяти оцю практику волонтерства. Тому що саме так ми виховуємо відповідальність, залученість і розуміння того, як ти особисто впливаєш на громаду. Угу. Це важливо. На нові ідеї надихнув цей едкемп? Ой, у нас багато нових ідей. У нас вже були такі певні реформаторські в ліцеї події. Ми проводили профорієнтаційний компас, потім війна, але ми знову повертаємось до цієї ідеї. Ми дуже багато плануємо зараз співпраці власне з громадськими організаціями, які впливають на освітню політику у державі. І у нас ще є якісь свої секретики, які, напевно, ми вже будемо озвучувати наступного навчального року. Будете вже презентувати, так цікаво? Будемо презентувати, оскільки міняється статус навчального закладу, змінюється мережа шкіл. Тому ми думаємо, що ми ще зможемо вразити і здивувати, так? І здивувати хмельничан. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення запитаю, якою має бути школа мрії для кожного з вас? Напевно, для мене школа мрії – це, як то кажуть, другий дім.
щоб це дійсно було комфортно, щоб це дійсно був, не знаєте, такий строгий навчальний процес, коли вчитель стоїть над партою з указкою і говорить: давай вчи, давай читай, давай роби там ті приклади або ще якісь інші завдання. Щоб це була дійсна взаємодія не тільки між вчителем і учнем, а щоб це була взаємодія між учнями, щоб це був, скажімо так, більш комфортний процес, а не настільки строго, хоча й не сказати, що зараз це вже настільки такий. Реформи вже є, зміни відчуваються, так? Звичайно, зміни дуже сильно відчуваються, тому що учням набагато комфортніше вчитися вже стало, ніж, наприклад, тих самих років 10 тому. Це, ну, відчутні зміни і відчутні кроки вперед. Угу. Вчителі змінюються і змінюється освітній процес у школах. Насправді, для мене школа мрії – це та школа, в якій кожна дитина може створити свою освітню траєкторію і рухатися нею до мети. Це мрія, але я сподіваюся, що ця мрія таки стане реальністю. Я вам дякую, дійсно, нехай буде так. Дякую, що завітали в гості і запрошуйте на наступні заходи. Обов'язково. До зустрічі. До зустрічі. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були з нами. І до зустрічі.